Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Українська співачка Злата Огнівич розкрила деталі своїх заробітків та розповіла, як опинилася в глибокій борговій ямі. Злата визнає, що великий борг з'явився у неї на початку пандемії, оскільки її концерти раптово скасували, а угоду з оплатою для підрядників залишилися. Коли почалася пандемія, складалося так, що я була винна 17 тисяч доларів, близько 666 тисяч гривень. Для мене це величе Зна сума, може хтось скаже, що артисти мільярдери, але ні, для мене це була сума надвелика. І виплачувала я її два роки і працювала. У мене був концертний тур, і інша його частина мала початися, коли почався коронавірус. І частково були майданчики проплачені, частково слід було за контрактами виплати здійснювати. І так сталося, що через цей тур я влетіла в 17 тисяч доларів. Розповіла артистка в програмі одного з радіо. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої до. Думки в коментарях протягом тривалого часу злату турбували тривожні думки, але вона вирішила свій борг шляхом наполегливої праці та продажу особистих цінних речей. Я не могла жити з думкою, що я щось комусь винна. Я щось продала з коштовностей своїх і прикрас, щось напрацювала і віддала, щось зайняла, а потім борг цей віддала. Пояснила зірка. Також злата відкрила частину своїх доходів. За квартал за прослуховування її пісень на різних платформах. Їй нараховується понад три тисячі доларів. Квартал отримує більше трьох тисяч доларів Роялті. Зізналася співачка. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.